Друзі, доброго дня. Команда «Донмід», Андрій Спіцин, я Володимир Сергієнко. Зараз розкажемо вам про різак 132P Micro. Навіщо цей різак? Я його позиціоную як в побуті, для дому, для сім'ї, а також для автомобільних ремонтних робіт. Що саме маю на увазі? Ось запитання. Чого не болгарка, Андрій? Скажіть, будь ласка. Чому не болгарка? Тому що не завжди підлізеш болгаркою в доступні місця. О, там, де треба. Допустим, оце метал полтора. І от якщо він десь під крилкою, або вам треба небагато його зрізати, болгарки туди не підлізеш, то різаком ви можете підлізти і там, де треба відрізати, а потім уже заварити. Ось для чого він. І такий різак, більшість, він для того, щоб різати. Отакий метал, полтора. Оцей метал, оце, це 12 мм товщиною. І навіть такий метал, ось зараз Андрій показує, як різати. Ось. Швидка, це полторушка. Бачите? От швидко йде різка. Одним і тим же штуком. Тепер 12 мм товщиною. І зараз 12 мм. І пішло. Ріже швидко. Я б сказав, як масло ріже. І ось так. І тепер отут 60 мм. І навіть 60 мм отут можна взяти. Але треба додати коло. Добавив коло. І зараз 60 мм. Не зможе він скорити з цього боку. Быстро, швидко, чудово. Тобто, різак мікро. Слушай, Андрій, будь ласка. Різак мікро, покажи, будь ласка. 132P мікро, він ріже вам від 1,5 мм до 12 мм і от навіть 60 мм одним і тим же різаком. Для дома, для сім'ї це краще не буває. Бо він заощадливо ріже. Заощадливо. В порівнянні з більш потужними різаками для виробництва. А для дому, для сім'ї, оце саме те, що рекомендує завод «Автогенне обладнання «Донмед», наша команда Андрій Спіцин і я, Володимир Сергієнко. Дякую за увагу, друзі.